Доброго вечора, в ефірі Миколаївської обласної телерадіокомпанії. Телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Денис Іванов. Розпочинаємо ефір з випуску, з анонсу найголовніших відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. Сьогодні на Миколаївщині відзначили День партизанської слави. На демобілізацію після завершення служби на сході України повернулись бійці гаубично-артилерійської батареї 79-ї окремої аеромобільної бригади. У Миколаєві відбулась виставка «Собак. Осінь. Прибужжя 2015». День партизанської слави урочисто відзначили на площі біля пам'ятника Віктору Лягіну, радянському розвіднику та герою Радянського Союзу. З кожним роком все більше молоді збираються, щоб вшанувати подвиги загиблих партизанів та поспілкуватися зі свідками тих подій. Сьогодні на Миколаївщині проживають 20 ветеранів партизанського руху. Урочистий мітинг змогли відвідати лише троє ветеранів. Інших привітали представники ОДА, відвідавши їх вдома. І сьогодні, коли відбувається спілкування молодого покоління, молодих захисників з тими, хто захищав нашу батьківщину в часи Другої світової війни, це додає морального духу тим ветеранам, яких ми сьогодні вітаємо. І вони сьогодні говорять про те, що вони дали гідний приклад того, як потрібно захищати батьківщину, і пишаються молодими воїнами, які сьогодні також захищають нашу батьківщину. Надія Козловська радо зустрічала дорогих гостей. В свої 91 хлібосольна господиня запросила усіх до столу, частувала смаколиками та згадувала події 1942 року. Тоді, будучи членом партизанського загону, ризикуючи життям, працювала у німецьких окупантів. Це давало змогу брати визвольні листи, які давали волю радянським полоненим. І от ця пачка, от ці холошайшу, і я понемножку брала і дала тим, от була у мене така Абрамова, дуже знаменита. Еще в других шахтах я им понемножку давала, чтобы как-то людей спасать. Ну, получилось так, что 2 года я была. Тамара Пляк цього сонячного дня сама зустрічала гостей. Згадує, що в 1943 році її брата евакуювали з Миколаєва до Москви. Він таємно літаком повернувся на окуповану батьківщину із загоном партизанів. У нас вся сім'я, і отець, і мать, 3 брата, 2 сестри, всі ми листовки носили, оружие носили, патрони, всі работали, всі помагали. Що все исполняли то, що нам було. Спогади цих людей – жива історія, і ми маємо цінувати, що вони поруч з нами. А також не забувати, хто більше 70 років тому поклав свої голови, звільнюючи рідну землю від ворога. Так само, як це зараз роблять кращі сини України на сході нашої держави. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. На демобілізацію до Миколаєва після року служби на буремному сході повернулися півсотні військовослужбовців гаубічно-артилерійської батареї 79-ї окремої аеромобільної бригади. Саме ці хлопці давали гідну відповідь терористам, що гатили по українським містам та селам. На рахунку миколаївських артилеристів не одна знешкоджена установка залпового вогню, град та інша важка зброя. Попри пізню годину під КПП військової частини велелюдно зустріти героїв, артилеристів прийшли рідні, друзі, товариші по службі та волонтери. На повернення справжніх солдатів чекають і хлопчаки. Я сьогодні зустрічаю бійців, захисників нашої України. Дуже хочеться сказати, подякувати їм за те, що ми живемо в мирному місті, за те, що у нас над головою мирне небо. Своїх бойових побратимів зустрічає боєць Ілля Шполянський. За сімейними обставинами чоловік повернувся додому на 3 тижні раніше. Каже, за майже 13 місяців спільної служби вони з хлопцями вже стали однією великою армійською родиною. Я хочу всім побажати, щоб вони пішли по життю і мали змогу змінювати свою країну, і щоб вони бачили результати своєї важкої військової праці. І я впевнений, що кожен з них знайде своє місце. В
зоні проведення антитерористичної операції бійці гаубічно-артилерійської батареї від серпня минулого року. Дві третини – це миколаївці, що пішли на фронт добровільно. Вони брали участь у запеклих боях під Гранітним та Чемерликом в околицях Широконого. Тримали оборону Маріуполя. Нас вела, будемо говорити, судьба, такий нелегкий час для нашої родини. Я горжусь своїми солдатами. Это классные мальчишки, которые отвоевали в полной программе. То есть, есть чем гордиться. Действительно, это герои. Зі сходу артилеристи привезли живий талісман – маленьке цуценя на ім'я дівчинка. Її мати хлопці підгодовували, та два місяці тому з'явилося нове поповнення. На удачу, кажуть вояки, адже повернулися додому без втрат та поранених. А що це за тузик? Де це ви його взяли? Це не тузик, а дівчинка наша. Там його мама ходить. Наша. І там забрали її з собою. Будемо тепер місцева. Була Херсонська, стала Миколаївська. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини. А ось у Сполучених Штатах Америки, неподалік від Чикаго, відбулося урочисте відкриття пам'ятника Героям Небесної Сотні. Пам'ятник українським сміливцям відкрили неподалік Чикаго. Патріарх Філарет освятив монумент. На церемонії була міністр фінансів Наталія Яресько, для якої штат Іллінойс рідний, а також губернатор штату та конгресмен від Іллінойсу Пітер Роскам. Пам'ятник встановили поряд з Українською православною церквою Святого Андрія у Блумінгдейлі. Нагадаємо, будівництво монументу підтримав сенатор Джон Маккейн, а українська діаспора зібрала кошти на його спорудження. Як змінилась робота Миколаївської обласної друкарні за останній рік під керівництвом нового директора? Голова облдержадміністрації Вадим Мєріков і депутат обласної ради Вадим Підберезняк зустрілись з трудовим колективом та оглянули цехи цього комунального підприємства. Миколаївська друкарня – єдина в Україні, яка перебуває в комунальній власності. Навіть маючи такий статус, підприємство подібного профілю повинно добре заробляти. До 2014 року воно не тільки не заробляло, і було навіть збитковим. Як результат, відбулася зміна керівництва. Новий директор почав шукати нові маркетингові ходи. Завдяки цьому повернуті колишні замовники налагоджено співпрацю з новими, серед яких як комунальні, так і державні підприємства. Самое главное, что удалось сделать по сравнению с 2014 годом, это увеличить рост объема производства примерно на 33%. Показатель, конечно, хороший, но на нем останавливаться нельзя, поскольку рост расходов идет тоже хорошими темпами. Растут и доллар в начале года, как вы знаете, был нестабилен, и просто инфляция идет. За результатами 6 місяців показники виконання фінансового плану 139%. У підприємства великий ресурс і потенціал для розвитку. На сьогоднішній день підприємство поки що завантажено на третину. Одна з причин – застаріле устаткування. Останні придбані друкарські верстати ще 90-х років минулого століття. Однак на підприємстві поновлюється ремонтна група, поповнюється фонд запчастин. На сьогодні у типографії працює 49 осіб. Деякі з них у зв'язку із збільшенням завантаженості підприємства переведені на повний робочий. Як вважає очільник області, потрібно переглянути заробітну плату в бік збільшення. І це принципова позиція обласної влади. Вадим Меріков доручив розробити фінансовий план на 2016 рік. Остаточний його варіант повинен бути представлений ще до кінця року. Если предприятие будет зарабатывать и не будет себя вкладывать, рано или поздно оно остановится. Поэтому мы хотим до конца этого года увидеть план развития предприятия на 2016 год. И еще раз говорю, если необходимо помочь с инвестициями, помочь с кредитом, мы, значит, рассмотрим его совместно с депутатами областного совета и примем решение. Крім того, розробка такого плану дозволить ефективніше використовувати значні площі підприємства, а зароблені кошти спрямувати на модернізацію устаткування. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. 5 підприємств Миколаївської області стали переможцями другого туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків 2014». В облдержадміністрації відбулась урочиста церемонія нагородження найкращих представників бізнесу. Конкурс проводиться Всеукраїнською громадською організацією «Асоціація платників податків України» з метою визначення найкращих досягнень місцевих підприємців та популяризації основних принципів чесного ведення бізнесу. Миколаївська область – одна із лідерів. Всього 5 плательщиків, 5 підприємств побіділа
во всеукраинском конкурсе. Я вам скажу, что есть регионы такие, к сожалению, наверное, где ни одно предприятие не победило. Під час урочистої церемонії, приуроченої до 78-ї річниці створення Миколаївської області, дипломи переможців отримали сільгосппідприємство «Нібулон», завод «Екватор», товариство «Хладотехніка», термінал «Укрхарчозбутсировина», «Марін Дизайн Інженіринг Миколаїв». З самого початку ми були за прозрачність бізнесу, і це, мабуть, було залогом успіху. А потім довір'я заказчиків, постоянные заказы, помощь коллектива в реализации этих заказов. Вот это все позволило принять участие в этом рейтинге, ну и стать победителями. Это признание, это моральное удовлетворение для руководителя предприятия, который организовал, мобилизовал людей, обеспечил их заказами, обеспечил их работой, создают конкурентную продукцию. Це моральне удовлетворення для людей. Це також вагомий етап визнання продукції на ринку, а для інших підприємств – певний стимул у роботі. Завдяки прозорості ведення бізнесу, незважаючи на складну ситуацію в країні, вдалося наповнити бюджет і забезпечити соціальні виплати в області. Звісно, основними платіжниками на той період 2014 року є агропромисловий комплекс. Тут урожай, який був зібраний у 2014 році, он был один из самых высоких урожаев за последние 15 лет Николаївського регіону. Представники асоціації і місцевих органів влади подякували колективам підприємств за сумлінну роботу і побажали подальших успіхів. Тетяна Гумена, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. Військова прокуратура, перевіряючи причетні бійці батальйону «Айдар» до побиття людини на дорозі під Миколаєвом. Про це повідомив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Нагадаємо, 18 вересня водій ВАЗу Дмитро Кічатий розповів засобам масової інформації, що троє бійців батальйону «Айдар» на підпитку жорстоко побили його і погрожували на дорозі під Миколаєвом неподалік від села Кринички. Сфотографувати ДТП намагався журналіст одного з інтернет-видань, який також потрапив під гарячу руку айдарівців. Ця тема стала основною під час засідання інформаційної ради за участі журналістів і керівництва УМВС області. Как нам известно, бойцы батальона «Айдар» будут находиться в Николаеве еще неделю или две. У них боевое слаживание на нашем полигоне «Шокера». Как нам известно, их 800 человек. Как мы предполагаем, что пятница следующая может быть такой же, как и прошлая пятница, когда они приезжают в город в состоянии алкогольного опьянения и происходит либо ДТП, либо нападение на журналистов. Как нам известно, сейчас бойцы батальона «Айдар» избили военнослужащего на широком лане из другого подразделения. Они больше трех недель уже находятся у нас. Вот это первая пятница, где действительно произошли сразу несколько инцидентов. Вы знаете, и в городе Николаев был инцидент. Автомобиль был изъят, поставлен на штрафплощадку. В отношении лица, которое управляло транспортным средством, составлено три протокола, в том числе и за управление в состоянии опьянения. Да. И вы знаете, ситуация в том, что по военнообязанным мы не имеем права принимать решения, мы передаем материалы в военную прокуратуру. Під час зустрічі обговорювались питання щодо стану окремих кримінальних проваджень, розпочатих за фактом перешкоджання законній професійній діяльності журналістів та, зокрема, заходів, що застосовуються працівниками міліції з приводу інциденту, який стався між працівником інтернет-видання під час здійснення фото- та відеозйомки ДТП, яке відбулось 18 вересня. Значит, по пятнице, по заявлению журналиста, материалы внесены в единый реестр досудебного расследования по статье 171 Уголовного кодекса Украины. И следствие проводится. И поверьте мне, оно будет проводиться, вы сейчас привлекли к этому внимание, да и в принципе у нас все эти дела на контроле находятся. Валерій Коба також розповів журналістам, як необхідно поводитися, аби уникнути подібних ситуацій в подальшому. Заступник начальника управління запевнив, що жоден з таких фактів не залишиться поза увагою керівництва. Тетяна Гумена, телевізійні новини Миколаївщини. 22 вересня на 86-му році життя зупинилося серце добре знаної і шанованої на теренах нашої області людини – Володимира Павловича Фукса.
Він один із тих, про кого дійсно можна говорити людина епоха. Вся трудова діяльність Володимира Фукса була пов'язана з енергетикою. Після закінчення інституту у 1952 році почав працювати інженером-електриком на Сибірському хімічному комбінаті. А вже в 1976-му був призначений першим директором споруджуваної Южноукраїнської атомної станції, де пропрацював першим керівником АЕС майже 22 роки. Володимир Фукс неодноразово обирався депутатом Южноукраїнської міської ради, був депутатом Миколаївської обласної ради 5 скликань поспіль. Впродовж кількох скликань очолював депутатську комісію обласної ради з питань промислової політики, транспорту, зв'язку та енергетики. Щороку у третій вівторок вересня світ відзначає Міжнародний день миру, встановлений резолюцією Генеральної асамблеї ООН. Мета цього свята – хоча б на один день припинити ведення бойових дій у світі. Щороку в Міжнародний день миру люди в багатьох містах беруть участь у ході, висловлюючи безумовну підтримку святу. Хода відбувається і в Новому Бузі. До маршу миру приєдналися учні загальноосвітніх закладів міста, студенти вишів, вихованці садочків у вишиванках, діти і дорослі з українською символікою пройшлися містом. Після чого новобужани хвилиною мовчання вшанували загиблих на сході нашої країни, учасників антитерористичної операції та поклали квіти до могили полеглих у роки Другої світової війни. Я не помилюся, коли скажу, що кожна родина Новобузького району лягає з молитвою і з проханням, щоб настав мир. По завершенню ходи її учасники визначили переможців конкурсу малюнків на асфальті та виставки «Мир на землі – це щастя і любов». Для присутніх на святі відбувся концерт за участі учнів шкіл Новобузького району. А завершальним акордом свята став фестиваль флешмобів усіх навчально-виховних закладів міста. Переможці та учасники конкурсу виставки отримали подарунки. Наталія Якобсон, Юрій Черемис, телевізійні новини Миколаївщини. Історія співпраці України і ООН почалася практично з моменту набуття незалежності. За ці роки Україна взяла участь більше, ніж у півсотні миротворчих та гуманітарних проєктах під егідою цієї міжнародної організації. До однієї з таких місій долучилася і героїня нашої наступної відеоматеріалу Інна Підгайна. Останній рік жінка провела в Кенії, одній з країн, що розвивається. Невідомі хвороби, постійна нестача харчів та малоосвіченість населення – лише невеликий перелік проблем, які українські місіонери допомагають долати місцевому населенню. Волонтери розгорнули свою діяльність біля міста Підгали. Вони збирають навколо себе дітей-сиріт, створюють лікарняні кабінети у наметах, навчають бажаючих державним мовам – суахілі та англійські. І що найголовніше, займаються продовольчим забезпеченням всіх, хто цього потребує. За час роботи в Кенії дівчина три рази хворіла на малярію, а менш шкідливих захворювання навіть нарахувала. Перші дні перебування в чужій країні згадує з острахом. Я просто за всім наблюдала, я не могла сказати ні слова, я просто ходила і наблюдала. Що було шокуючого, це все-таки бідність людей, і, звісно, для них біле – це екзотика, і ти не можеш навіть спокійно пройти по вулицям, тому що хтось тебе хоче обокрасть, хтось хоче тобі щось сказати, хтось просто тебе потрогати. З часом страх минувся, та бажання допомагати залишилось. Через велику смертність дорослого населення в Кенії тисячі безпритульних дітей-сиріт. Більшість навіть не вміє читати. І саломіць змусити їх місіонери не можуть. Деякі діти просто тікають від волонтерів. Та попри всі негаразди, Інна закохалася у цю країну. Когда я выезжала уже из Кении, на таможне стояла, везла с собой луки, в принципе, оружие. Но меня его пропустили только по той причине, что «Вау, вы настолько любите Кению, что хотите на Украине показать наши луки». Вот они очень открытый народ, и все хотят тебя чему-то научить, я это очень их люблю. Саме тому у найближчий час Інна збирається знов повернутися до Кенії. Жінка усвідомлює, що всі проблеми вирішити одразу не зможе, але шлях долає той, хто йде. Денис Іванов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Дипломами за кращу операторську роботу та режисуру була відзначена команда Миколаївської обласної телерадіокомпанії на 13-му відкритому фестивалі дитячих та молодіжних ЗМІ України на Донбасі. Тисни на рекорд. Захід відбувся в місті Святогірську 17 по 20 вересня.
Фестиваль зібрав юнкорів з різних куточків України, але найбільше було представників з Донецької області. Змагалися юні журналісти в чотирьох номінаціях – фото, радіо, телебачення, а також друковані ЗМІ. З такими ребятами є будущее не тільки журналістики, є будущее вот нашої країни, тому що, ще раз скажу, вони не безразличні. Как живет страна, как живут люди в их городе, как живут дети в их школе. Наша основная задача была все-таки провести фестиваль, возродить его и дать такой сигнал нашим друзьям, коллегам из других регионов, которые не смогли, побоялись, честно говоря, приехать, потому что сюда можно проезжать, что фестиваль возродился, он жив, и движение детских и молодежных СМИ у нас и в Донецкой области, и в Украине в целом будет дальше активно развиваться, так как и раньше. Фестиваль існує в Донецькій області з 2002 року. Через активні бойові дії на території регіону в минулому році вперше за свою історію захід не відбувся. Ми хочемо показати і для себе в першу чергу, і для всіх, що тут триває життя. Попри все, тут живуть люди, тут діти ходять в школу, діти ходять в дитячий садок, тут студентство є, тут просто є жителі України, громадяни України. Окрім домашнього завдання, юнкори просто під час фестивалю протягом доби мали створити цікаву і якісну роботу. Найвищий клас. Бліц-конкурсі показала команда телекомпанії «Орбіта», місто Красноармійськ. Кто-то монтировал, кто-то снимал, кто-то придумал идею, кто-то наложил текст. Ну и благодаря этому, наверное, это, наверное, не знаю, как бы наш, как бы, да, наш подарок за наши усилия, за то, что мы действительно хорошо потрудились, что мы не спали там, наши бессонные ночи. Головні нагороди фестивалю знайшли своїх переможців. Проте все ж таки основна мета заходу – не визначення кращих, але обмін думками, досвідом, здобуття нових знань і підготовка нової гідної зміни талановитих журналістів. У Миколаєві відбулася сертифікована виставка собак усіх порід «Осінь прибужжя 2015». В рамках заходу, традиційно організованого клубом службового собаківництва, пройшов чемпіонат України серед усіх порід. «Осінь прибужжя» – це відбір кращих собак як за зовнішнім виглядом, так і під час показу. Виставка є святом і для собак, і для їх господаря. Це місце зустрічі професіоналів та любителів чотирилапих, де можна обмінятися досвідом і просто поспілкуватися. Усі пси, які отримують перемогу в своїй віковій групі, стають титулованими чемпіонами України. Для участі у виставці було зареєстровано більше 160 учасників з усього півдня України. У нас участвуют, всегда приезжают очень много, практически со всего юга Украины, из Одессы, из Белгород-Днестровска, из Измаила даже две собачки, из Днепропетровска, из Запорожья, из Херсона. Фактически, раньше приезжали еще и крымские собачки. Теперь в силу понятных причин им сложнее выезжать. Організатори зауважують, що вже традиційно найбільше на виставці представлені німецькі вівчарки. Следующими будут это кане-корса, там азиаты, мопсы. Этих собак достаточно много, йоркширские терьеры. Є й рідкісні породи собак, як, наприклад, цей 4-місячний самоїд на прізвисько Чендлер. Коли цуценятком ця біла грудка шерсті підкорила серце своєї майбутньої господарки, Наталя і не підозрювала, що порода рідкісна. Независимый, очень умный, не продается за корм, то есть невозможно его купить, ему надо только объяснять, почему надо делать. Ну такая достаточно собака по характеру, независимая. Для неупередженого суддівства оцінювати собак запросили суддів національної категорії з Києва, Запоріжжя та Харкова. А ось для господарів цих песиків усі хатні улюбленці заслуговують лише на найвищі бали. Она не такая уж и крупная, средняя собака и не доставляет никаких неприятностей. У меня ребенок 7-летний, легко выходит и выгуливает такую довольно-таки крупную собаку. А в моменты дрессуры, ну, насколько сложно поддается? Очень легко поддается. Буквально месяц работы и самые стандартные все команды она все может выполнять. Она очень энергичная, как я. Все время ей что-то нужно делать, играть с кем-то. Внимание, если гуляешь с ней на улице, то нужно так подолгу, чтобы она прям идет уже домой и хекает, уже все, уже не может. Что очень любит разные игрушки, грызть, кусать, очень высоко прыгает. То есть она может прыгнуть, ну, может прыгнуть выше меня.
В ході виставки власники песиків мали змогу отримати професійні поради від кінологів та ветеринарів. Для глядачів організували показові виступи дресирувального центру та розважальну програму. Варто додати, що виставки покликані підвищувати інтерес до порід та їх престижу. Тож кількість учасників, а відповідно і чемпіонів, щорічно зростає. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Кожного року 22 вересня в розвинених країнах світу відзначають День без автомобіля. Мета свята – привернути увагу громадськості до можливості використання екотранспорту. Тому в цей день багато людей пересідають саме на велосипед. Перше Всесвітній день без автомобіля відзначили у 1973 році, коли розпочалась нафтова криза. Тоді організатори переслідували лише одну ідею – зменшити використання пального. Для того, щоб мінімалізувати забруднення навколишнього середовища, зробити більш популярним здоровий спосіб життя у світі, створюють спільноту велосипедних та піших прогулянок. Першими день без автомобіля відзначили у Великій Британії, Ісландії, Франції та Сполучених Штатах Америки. Згодом їх підтримали і інші країни світу. Та більшість людей, які беруть участь в подібних акціях, наступного ж дня знову сідають за кермо автівки. Вибір між екотранспортом та автомобілем на користь першого роблять одиниці. І знову Великобританія у цьому напрямку стала взірцем. Своїм прикладом популяризує велосипед у якості основного виду транспорту мер Лондона. В Україні ж таких міських голів поки що не бачили. Хоча молодь в більшості надає перевагу такому виду транспорту. Але через відсутність велосипедних доріжок та спеціальної розмітки на автошляхах люди віддають перевагу автомобілю. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. На все добре та гарного вам вечора.